хочу сказати, що на межі нашої території, там де Щербаки і де починаються потоки, вже ми спостерігаємо, що риба себе веде мляво. От, візуально сказати так про те, що ще поки що не можу, але я ж розумію про те, що вода, вона буде йти нашою територією і завтра, післязавтра ми можемо вже почути на собі це лихо, стихійне лихо, отакою, якби таким відношенням. На пляжах потоків заборонено купатися? Ну, згідно розпорядження, зараз немає у нас ні рибаків, ні люди всі проінформовані про те, що купатися на пляжах на даний момент тимчасово якби заборонено. Тому якби от поки на сьогоднішній день так. Ситуація з водою, питної проблеми зараз немає. Тобто я не бачу необхідності на даний момент, на сьогодні, в підвозі питної води. У нас вода централізовано водопостачання, а те, що в колодязях, то звернень від людей поки що не було. Із скважин і колодязів не було звернень таких.